На Закарпатті продовжують відновлювати маршрути в прикордонній зоні. Зокрема, триває капітальний ремонт дороги М-26 – Вилок, Неветленфолу, КПП «Дяково». Як зауважили в службі автомобільних доріг у Закарпатській області, в селі Пейтер-Фолво на Берегівщині підрядна організація встановлює дренажні водовідвідні лутки. Водовідвідна система необхідна для збирання та відведення поверхневої води з покриття дороги, а також для запобігання застою води в кюветі. Розбудовують дорожню інфраструктуру нашого краю завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво».